Друзі, привіт! Покажу стильний комплект для хлопчика від бренду Ardomi. Це 100% бавовна, тому матеріал м'який і приємний на дотик. Дуже зручно, можна його використовувати і як піжамку, і як домашній одяг, і навіть для прогулянок у теплий період року. Ось така футболочка з принтом. Маємо ось такі класні шви і зручний круглий виріз горловини. Короткий рукавчик. Принт по всій довжині, всередині та саме бавовна, тому матеріал м'який і приємний на дотик. Ось такі шортики зручні, на пояс гумочці не будуть перетискати. Всередині також бавовняний матеріал, дуже класні, зручні і максимально вільні. Тому, щоб вдало обрати розмір цього комплектика для вашого хлопчика, обов'язково заходьте на наш сайт ILOVEMOMMY.COM.UA в таблицю розмірів. Там, до речі, одразу зможете замовити комплект онлайн, не виходячи з дому. Тож далих вам покупок, друзі!